Доброго ранку усім, хто щойно приєднався до нас. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальні події в області. За два тижні на Тернопільщині розпочнеться кампанія з вакцинації диких тварин проти сказу. Про це нам повідомив начальник відділу організації протиепізоотичної роботи обласної держпродспоживслужби Володимир Марків. За його словами, вакцинація на території Тернопільської області буде проводитись повітряним розподілом за допомогою літаків АН-2. Триватиме пероральна вакцинація 6 днів. 10 вересня таку вакцинацію диких тварин проти сказу розпочали в Івано-Франківській області. Провести вакцинацію лисиць проти сказу переральним способом, який до того в області ще ніколи не застосовувався. В Україні був застосований впродовж кількох років. От, і тепер вже проводиться та вакцинація тотальним способом на території цілої України. Та кампанія, я б сказав, вона вже від вчорашнього дня почалася з Івано-Франківської області. І обов'язково, значить, п'ята за обліком піде наша область в тій кампанії. Це буде можливо через два, можливо, через три тижні. О, але суть, яка полягає в тому, що при допомозі авіаційної техніки літаком багатоцільовим літаком Ан-2 буде розкидуватися приманка, всередині якої є капсула з вакциною. От, так звана вакцина терабічна, Броварабіс, це наш виробник, український, в Броварах випускає її. І розкидають на відстані, значить, має бути розкинуто не менше 20 приманок на 1 квадратний кілометр. От, з розрахунком на те, щоб лисиці споживали і таким чином проводилися вакцинації. Це являє собою контроль за використанням вакцини. Через місяць після завершення вакцинації тої переоральної, значить, відповідно до методичної рекомендації, до методики, проводиться контроль за якістю проведення тої імунізації. Яким чином? Значить, на території, де проводилася та вакцинація, здійснюється відстріл від 2 до 4 голів на 100 квадратних кілометрів і проводиться після відстрілу забір крові. От і сиротка відстоюється з тої крові. В крові виявляються антитіла до вірусу сказу. Зазначу, за словами Володимира Марківа, від початку року на Тернопільщині зафіксовано 25 випадків захворювання тварин на сказ, із них 11 випадків припадають на лисиць. Працівники швидкої цієї доби 457 разів виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 167 разів. В основному люди скаржились на тиск і біль у серці. Про це нам повідомила черговий лікар швидкої допомоги Олена Лясковець. За її словами, ця ніч була відносно спокійною, травмованих не було. За ніч по місту госпіталізували 11 осіб. Сьогодні у Тернополі у Сінема-Сіті о 19-й годині відбудеться допрем'єрний показ фільму «Коли падають дерева». Це драматичний фільм спільного виробництва України, Польщі і Македонії. Режисеркою і сценаристом фільму є Марися Нікітюк. У стрічці йдеться про історію 5-річної бунтівної Вітки і її двоюрідної сестри-підлітка Лариси, повідомляє арт-директор Тернопільської кінокомісії Наталія Чорна. Це історія, котра торкається кожного. Вона розповідає про бунтівну 5-річну дівчинку, яка, ну, по суті, залишилася наодинці з власними проблемами, і про проблеми її дворідної сестри Лариси, котра закохалася в бандита. Бабуся їй каже, що, ну, це ж не гарно. Мама так само, ну, якось їй не до дитини в цей час. І от це все переживання, коли світ здається величезним, ти зовсім маленька людина, і коли на тебе падають проблеми, як величезні дерева, все це переосмислено в стрічці. Стрічка отримала величезну кількість уже від знак, вона отримала хорошу дуже репутацію і попит у глядача, котрий з радістю приймає її. Прем'єра відбудеться саме 13-го числа, тому Тернопіль має унікальну таку можливість. На допрем'єрному показі стрічки будуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у випуску новин о 20:40 або слідкуйте за оперативним оновленням щодо цієї події на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Сьогодні у Затоці в Одеській області відбірковим батлом розпочнеться всеукраїнський фестиваль юнацьких та учнівських команд КВК «Жартиця». Від Тернопільщини за звання найвеселішої і найкмітливішої команди змагатиметься збірна команда Тернопільського правового ліцею номер 2 «Кадри веселого народу». Її керівник Наталія Білоус, яка зараз перебуває у Затоці, розповіла, що на фест привезла 12 ліцеїстів від 5 до 11 класу. Щоб попасти на цей фестиваль, потрібно брати активну участь у житті КВНівського руху України. Відповідно, це проходять ще деякі етапи в різних областях, саме Ямпіль Сумської області, саме
Житомир, також Лубни, відомий фестиваль «Первосміх» і багато-багато інших. І відповідно по цьому складається рейтинг. Фестиваль скликав багато друзів і відповідно тут з'їхалося всі учнівські команди з різних областей України. Тут присутні і Маріуполь, і Одеса, і Запоріжжя, Лубни Полтавської області, Чернівці. Багато є із Черкас команд, із Вінниці, і багато-багато ще на підході. І сьогодні саме розпочинається цей фестиваль зірковими гостями, дівчата із Житомира. Це спільний проект, який існував вже багато років і існує. Вони будуть саме в журі у нас. Гарна дуже атмосфера, звичайно, трошечки нас зустріє дощ, але ми надіємося, що саме нашій команді це буде на фарс. Зазначив, всеукраїнський фестиваль «Жартиця» триватиме у Затоці на Одещині до 15 вересня. І за добу у Тернополі народилось 15 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 5 хлопчиків і 2 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Іванюк. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилось 8 дітей – 3 дівчинки і 5 хлопчиків. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові.